Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Це вас хвилює, і сьогодні ми з вами хвилюємось про державну підтримку сімей. Нам допоможе заступник директора департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Таміла Сірбульова. Таміла Володимирівна, доброго дня. Доброго дня. Ради вас вітати в нашій студії. Ми вже встигли за вами заскучати. І сьогодні ми хвилюємось про державну підтримку сімей. Друзі, я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контакт на телефон 76-92-42. Ми чекаємо на ваші дзвінки. І, Таміла Володимирівна, будь ласка, на яку саме підтримку з боку держави можуть розраховувати наші сім'ї? Система державної допомоги сім'ям взагалі в Україні, вона дуже велика, тому що до цієї державної підтримки відносяться такі види допомоги, як допомога сім'ям з дітьми, до яких відноситься і допомога при народженні, допомога по вагітності та пологам, одиноким матерям, допомога при усиновленні дитини, опіка та піклування, також допомога одиноким матерям. Це державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям, допомога інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам. Є ряд допомог, таких як тимчасова допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Державна соціальна допомога на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. І грошове забезпечення для батьків, які беруть на виховання цих дітей. Також це допомога особам, які не мають права на пенсію, та інвалідам. Допомога на догляд за громадянами з психічними розладами першої та другої групи. Також це наша програма житлових субсидій, надання пільг, багато видів компенсаційних виплат, виплата внутрішньопереміщеним особам. І такі адресні виплати, які щороку є, такі як виплата до 5 травня ветеранам війни. Таміла Володимирівна, ви зараз сказали, що навіть людям, які не мають права на пенсію, що це за категорія? Люди, які не мають права на пенсію, чому? Ну, ми знаємо, що для того, щоб людині була призначена пенсія, коли приходить відповідний вік, необхідно 15 років страхового стажу. Але є люди, які не мають такого стажу, і вони втрачають право на пенсію. Взагалі втрачають? Взагалі втрачають право на пенсію, тому що є і неофіційна робота, робота, яка не надається, тобто, роботодатель, скажімо так, не надає відповідні відрахування до налогової або до фіскальної служби. Тобто цей стаж не зараховується до страхового стажу, і людина втрачає право на призначення пенсії. І тоді така людина може звернутися до органів соцзахисту, і там вже розглядається питання, щоб їй якось допомогти. Щодо призначення цієї допомоги, да. В даному випадку ця людина повинна бути малозабезпеченою. Угу. Ну, звичайно, багаті вони не... Навіщо їм? Хоча ніколи не буває, як то кажуть, зайвих грошей не буває. Таміла Володимирівна, будь ласка, а скільки взагалі в області мешкають громадян, які користуються саме державною допомогою? Ну, якщо казати про реєстр, єдиний державний автоматизований реєстр пільговиків, до якого включено всі категорії пільговиків, то він включає на сьогоднішній день 323 тисячі громадян, які мають той чи відповідний статус на отримання пільги. Якщо це державні допомоги, то за січень місяць державні допомоги були виплачені, всі види державних допомог отримали 75,5 тисяч сімей. В області, що мешкають в області. Так. Також субсидію на житлово-комунальні послуги виплачено, надано за січень місяць більше, ніж 155 тисяч сімей. Вже за січень місяць ми призначили субсидію на придбання твердого палива та скрапленого газу 640 сім'ям області.
Хочу звернутися, зокрема, по призначенню цього виду субсидії. Хочу нагадати громадянам, що з минулого року для призначення субсидії щороку особа повинна надати органам соціального захисту населення заяву для того, щоб субсидія була призначена на відповідний рік. Тому що багато громадян знають, може, не чули, що зміни відбулися і не звертаються в 17-му році, і в 16-му була така ситуація, не звертаються до органів соціального захисту щодо призначення цього виду допомоги. Тому хочу звернутися, щоб не втрачали право і звертались до органів соціального захисту для того, щоб написати, надати заяву для призначення цього виду субсидії. Він надається один раз на рік і надається в готівковій формі. Також на 17-й рік, це дуже нас, скажімо так, ми радіємо від того, що це в 17-му році області виділено з державного бюджету 102 мільйони на виплату цієї субсидії на і субсидії і пільг на придбання твердого палива, що фактично задовольняє потребу області, тому що в попередні роки те, що виділялося з державного бюджету, не задовольняло потребу. І тому були листи і від обласної державної адміністрації, і від департаменту соціального захисту на те, щоб субвенція була збільшена. Минулого року її збільшили майже в три рази від доведених на початок року коштів. І цього року вона вже була доведена області. 102 мільйони – це та сума, яку ми витратили в минулому році. Тиміла Володимирівна, а поновляти заяву щодо субсидії щороку – це треба саме на тверде паливо? Так, це стосується це тільки твердого палива та скрапленого газу. І, будь ласка, яка сума виділяється з обласного і з обласного бюджету області на державні підтримки? Ну, з обласного бюджету це є така програма, обласна програма «Турбота», де по кожному напрямку виділяється своя сума коштів. Тобто, якщо це стосується медичного забезпечення громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, то вона щороку збільшується, так як і на інші програми. І цього року доведено більше, ніж 1 600 000 гривень на надання оцих допомоги на медичне забезпечення громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Також в області, ну це я тільки кажу про деякі програми, які затверджені в програмі «Турбота», також на 17-й рік виділено 10 мільйонів на придбання квартир для учасників бойових дій в антитерористичній операції. Ці квартири будуть придбаватися за рахунок держави? Ні, це за рахунок співфінансування обласного бюджету і місцевих районних бюджетів. Тобто, якщо громадяни повинні перебувати на обліку на придбання квартири. І тоді буде розглядатись питання щодо придбання квартири на умовах співфінансування. А якщо повернутися до питання субсидій, наприклад, якщо особа надала заяву на призначення субсидії у січні, у січні, і чи буде це продовжуватись ця субсидія? Ну, якщо ми кажемо про субсидію на придбання твердого палива та скрапленого газу, яка надається в січні, то в даному випадку субсидія призначається протягом 10 днів, якщо є всі необхідні документи і вся необхідна інформація для призначення цього виду субсидії. То якщо подана заява в січні місяці, на тверде паливо і скраплений газ вона може бути призначена в березні. Чому? Тому що органи соціального захисту населення роблять запити до фіскальної служби, і цей вид допомоги надається з розрахунку доходів за попередній календарний рік.
в Державній фіскальній службі ці дані будуть тільки в березні місяці за рік. Що стосується інших видів субсидій і допомог, то вони призначаються протягом 10 днів. 10 днів. Так. Угу. І, будь ласка, зараз ні для кого не таємниця, що підвищуються тарифи. Тарифи на водопостачання, на утримання будинків. І чи треба людям надавати знову заяву про отримання субсидій у зв'язку з цим підвищенням? Ні, заяву подавати не треба. Органи соціального захисту населення роблять ці перерахунки автоматично, якщо змінюються тарифи. Але хочу звернути, що коли громадяни подають заяву та декларацію, в заяві є таке повідомлення, що в разі змін в складі сім'ї або в отриманні доходів необхідно повідомляти органи соціального захисту. На сьогоднішній день є такі, скажімо так, случаї, тому що людина не повідомляє своєчасно про зміни або в складі сім'ї, або в тому, що людина працювала, вже в цьому році не працює, або вийшла на пенсію, тобто зміни в отриманні доходів. Також, якщо людина написала заяву, ще не було встановлено лічильники, а потім лічильники встановили, це про це теж необхідно повідомляти. Також повідомляти, якщо здійснено придбано якісь товари більше ніж на 50 тисяч. Тому про всі зміни необхідно повідомляти органам соціального захисту для того, щоб перерахунок даного виду субсидії був зроблений своєчасно. Таміла Тіміна, якщо людина не своєчасно не повідомила, що якісь відбулись зміни, ну, наприклад, в неї підвищена заробітна плата, перейшла на другу роботу з малозабезпеченої на більш вигідну для цієї особи, але вона не повідомила органи соцзахисту. Що ну, якщо тоді? Це підвищення заробітної плати, про це повідомляти не потрібно. Не потрібно. Ми зробимо запит, і це буде видно по сумі доходів, які нам надасть ДФС. Але якщо зміна відбулася, якісь зміни, скажімо так, в складі сім'ї, якщо відбулись зміни, людина працювала і вийшла на пенсію, то необхідно... А, саме про це треба повідомити. Так, так. І необхідно повідомити про це, тому що в даному випадку змінюється код підприємства, по якому ми повинні зробити запити. І якщо людина вийшла на пенсію і не працює, і в даній сім'ї є тільки пенсіонери, які не працюють, вона вже може оформити субсидію, тільки бравши не доходи за попередній календарний рік, а тільки з місячного розміру пенсії. Тобто тут теж є свої вигоди. Тому людина повинна, якщо є якісь зміни, повідомити в соцзахист, а спеціалісти на прийоми вже нададуть консультацію, що вигідніше буде для даної особи. А якщо зміни відбулися у родині? А також, якщо народилась дитина, це вже більше склад сім'ї, це вже і сама субсидія буде більше, тому що норма буде збільшена, вже один додатковий член сім'ї. Тому необхідно це контролювати і подавати всі зміни до органів соціального захисту населення. І взагалі, на які види пільг можуть розраховувати, наприклад, малозабезпечені сім'ї? Ну, малозабезпечені сім'ї, якщо в сім'ї проживає пільговик, він має відповідно до закону відсоток, який дає право на пільгу. І ще хочу сказати, що по пільгам теж з 2015 року внесено зміни, що сім'ї мають право на пільги відповідно до сукупного доходу, тобто визначається право на пільги навіть тим громадянам, які мають посвідчення, мають статус, але крім ветеранів війни, інвалідів війни, учасників бойових дій, чорнобильців першої, другої категорії та вдів,
реабілітованих осіб, ветеранів органів внутрішніх справ та інвалідів військової служби. Це ті категорії, зараз я перелічила, які взагалі, незважаючи на середньомісячний сукупний доход, мають право на отримання пільг. Іншим громадянам необхідно кожні півроку надавати довідки про доходи за попередні 6 місяців для того, щоб було визначено право на пільги. Цього року змінено розмір соціальної податкової пільги, відповідно до якої надаються, визначається право на отримання цих пільг. Цей поріг в 17-му році 2240. Всі, хто має пенсію, доходи менше ніж 2240, вони мають право на отримання пільг. І хочу сказати, якщо вже ця сім'я отримувала пільги, і вона є в єдиному державному автоматизованому реєстрі, їй нема необхідності звертатись до органів соціального захисту для того, щоб поновити це отримання пільг, якщо вона була припинена. Це стосується тільки ті сім'ї, в яких є працездатні особи. Ці особи повинні принести довідки про доходи. От зараз з'явилась така категорія, чи не з'явилась, а чи вона і була раніше, як учасники бойових дій. Вони дійсно розраховують на певні пільги, але це нова категорія, чи вона була і раніше? Наприклад, афганці, вони теж отримували пільги? Так, це... Але інші пільги, так? Ні, інший розмір. Це один закон для учасника бойових дій, незалежно від того, учасник якої війни. Або це Велика Вітчизняна війна, або це інтернаціональний довг, або це учасники бойових дій, які на сьогоднішній день є в зоні антитерористичної операції. Всі вони отримують пільги відповідно до одного закону. Це закон про статус та соціальний захист громадян ветеранів війни, відповідно до якого визначаються категорії ветеранів, тобто це або інваліди війни, які мають 100% знижку в межах норм за житлово-комунальні послуги і деякі інші там види пільг. Учасники бойових дій мають 75% знижки, якщо це учасники війни, це вже 50% знижки. Ну і по іншим законам, якщо це діти війни, там 25%. Тобто до кожного закону теж і стосується учасників бойових дій. Вони не розділяються в залежності, в якої війні приймали участь. І виявляється, що на пільги можуть розраховувати практично всі громадяни? Адже більшість дійсно потребує допомоги. Якщо вони мають посвідчення і відповідно до того чи іншого закону, вони мають право на пільгу, якщо, ще раз наголошую на тому, що якщо їх середньомісячний сукупний доход за попередні 6 місяців не перевищує соціально-податкову пільгу. А ця 75% знижки на сплачування за житлово-комунальні послуги, вона, незважаючи на те, скільки особа отримує, якщо вона учасник бойових дій, так? Все одне 75% знижки. Так, тут незалежно від доходу сім'ї, в них 75% знижки на житлово-комунальні послуги в межах норм. Тобто... Це нове таке, так? Ні, так це було. Так це і було. Так. А взагалі, Таміла Володимирівна, що нового у наданні державних допомог відбулося останнім часом? По державним допомогам взагалі зміни на прожиткові мінімуми і перераховані всі державні допомоги ще з грудня місяця. Також змінено надання, внесено зміни до закону України про психіатричну допомогу в частині надання громадянам допомоги на догляд за психічно хворими особами першої і другої групи. Тобто, якщо раніше цей розмір допомоги розраховувався як різниця між трьома прожитковими мінімумами і середньомісячним сукупним доходом, то і
повинен бути не більше, ніж мінімальна заробітна плата, то тепер не більше, ніж прожитковий мінімум. Таміла Володимирівна, у нас є дзвінок, давайте послухаємо. Алло? Алло? Я 62-го року народження. 77-го року у мене по 89-й, значить, працювала в заводі «Океан». Ну вот сейчас я слышу, страховая пенсия какая-то должна, или как? Страховой стаж. Не выдавали такого, у нас нету такого. В данном случае, если вы слышите, то страховой стаж у вас есть. До 2000 года все берется то, что есть по трудовой книжке. То есть в трудовой книжке есть запись, и она берется для него. Для этого не нужны подтверждающие документы. Единственное, что если человек имеет желание назначить пенсию с зарплаты до 2000 года, тогда он должен подать справки о том, что заработная плата за 5 лет. А если это до 2000 года, в трудовой книжке есть запись, она будет браться в расчет. Вот именно до 2000 года, да? Но все остальное с июля 2000 года берется по персонификации, которую ведут пенсионные фонды. Угу. И, Таміла Володимирівна, яка допомога выделяется за рахунок областного та місцевого бюджетів? Ми зараз говорили про обласний бюджет, а і трошки треба торкнутися і місцевих бюджетів, так? Так, з минулого року не фінансується з державного бюджету такий вид субвенції, як субвенція на надання інших пільг, до якого це болюче таке питання, не відноситься пільговий проїзд. І райони області, і обласний бюджет розглядаються питання. І якщо в минулому році на відшкодування за пільговий проїзд райони і міста області виділили 23 мільйони гривень, то вже на 2017 рік виділено більше 41 мільйона на погашення за пільговий проїзд перевізникам. І ще в деяких районах бюджети переглядаються. І хочу сказати, що з 2017 року внесено зміни до єдиного державного автоматизованого реєстру пільговиків, внесено додатково 6 категорій – це соціальні стипендії. Тобто в 2017 році органи соціального захисту населення 6 категоріям студентам, які навчаються в державних навчальних закладах, будуть виплачуватись додаткову соціальну стипендію. А, додатково. Крім основної, ще додатково соціальною. В кожному учбовому закладі є особа, яка повинна зібрати документи і надати їх до органів соціального захисту населення. У нас є ще дзвінок. Алло, говоріть. Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Я хочу спросити, у моєго зятя, він пенсіонер, в міліції працював. У них были льготы. Это как-то хоть немного хватало, потому что он очень честный работник был. А вот сейчас поснимали все льготы, субсидия не положена, и мы еле выкручиваемся. Живет у тещи. Угу. У тещи. Поэтому понятен вопрос тещи, Таміла Володимировна. Просто закон был отдельно закон про милицию, где были предусмотрены льготы, когда как бы он был приостановлен, действие этого закона, действительно льготы то же самое были убраны. Но на сегодняшний день есть как бы рассмотрение, есть такие наши прогнозы и прогнозы, вот, допустим, Министерства социальной политики о том, что эта категория не будет оставлена без внимания, то есть будет рассмотрена, чтобы льготы были возвращены. Но на сегодняшний день пока они решены. Пока не решены. И что касается и стипендий, тоже как бы 6 категорий, это не все социально незащищенные, как, угу, скажем так, дети. Поэтому на сегодняшний день тоже расширяется перечень этих студентов, которые будут получать социальную стипендию. Таміла Володимирівна, у нас є хвилинка, і на що ви би хотіли акцентувати увагу наших глядачів? Ну, наших глядачів хотіла б акцентувати увагу, по-перше, це звертатись до органів соціального захисту населення щодо отримання субсидій по твердому паливу та скрапленому газу, тому що дійсно не дотягувати до кінця року. Тому що коли громадяни звертаються в кінці року,
органи соціального захисту населення взагалі не мають можливості переробити всі заяви, які надходять. Це адже їх дуже багато надходять. Дуже багато, і це є і, скажімо так, людський фактор, і фактор то, що взагалі навіть комп'ютерна техніка не тягне цієї нагрузки. Тому звертатись необхідно вже на сьогоднішній день для того, щоб не було такої ситуації, як була в минулому році, коли органи соціального захисту населення не в змозі були відпрацювати всі звернення. І також ще хочу повторитись в плані того, що якщо є якісь зміни і люди отримують вже якісь види субсидій, допомог, необхідно повідомляти про це для того, щоб не було тих сум переплат, які виникають в даному випадку, і не було скарг. Тому, якщо є якісь проблемні питання, прошу звертатись, якщо це районні управління, до фахівців соціальної роботи, в районні управління. Якщо не вирішується, звертайтесь до Департаменту соціального захисту населення. Звертайтесь за телефоном 55-00-85. Будемо відповідати на всі питання, які будуть поставлені. Спасибо, Таміла Володимирівна. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про державні підтримки сімей. Нам допомагала заступник директора департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Таміла Сірбульова. Ну а зараз вже й не хвилюйтесь, адже все одне буде так, як буде. На все добре.